зоря сіяла нині вранці, устромлена в вікно. І благодать така ясна лягла мені на душу сумирену, що я збагнув блаженно. Ота зоря то тільки скалок болю, що вічністю протятий, мов вогнем. Ота зоря вістунка твого шляху, хреста і долі. Ніби вічна мати, вивищена до неба. Від землі на відстань справедливості. Прощає тобі хвилину розпачу. Дає наснагу віри, що далекий всесвіт почув твій тьмяний клич, але озвався прихованим бажанням співчуття та іскрою високої незгоди. Бо жити то не є долання меж, а навикання і само собою наповнення. Лиш мати вміє жити, аби світитися, немов зоря. Знаєте, Василя Стуса є рідкі. З його циклу «Рінь» досить говорити про невмирущість предків. Відомо, що ж би вони робили без нас. До певної міри, звичайно, здається, що трохи виклично, трохи надмірно, але так складається, очевидно, не тільки в нашій історії, що кожне покоління має свої виклики. І коли сьогодні ми говоримо про класику, то ця класика буде мати попит лише тоді, коли дає якісь відповіді або не відповіді, або хоча б допомагає якось більш достойно проживати сьогоднішній час. Феномен мого батька, феномен поета Василя Стуса, феномен людини Василя Стуса, як на мене, зовсім не в прямостоянні, зовсім не в політиці, а в тому, що ця людина вміла жити так, ніби весь світ оцінює українців тільки по ньому. Ніби довкола немає зрад, довкола світ абсолютно добрий. Колись, коли я ще був зовсім маленький, мені було років 13-14, він мені написав, що не вірить, що бувають продажні жінки. Я був вже достатньо дорослий, щоб розуміти, що ці слова позбавлені змісту. Зараз, коли мені майже 50, я розумію, що насправді ці рядки досить важливі. І тут присутній Семен Фішерович, який познайомився з моїм батьком в дуже специфічній ситуації. Обоє прийшли в камеру, обоє чекали підсадних уток. Обоє один одному не довіряли з самого початку. Ну, це було нормально. Ну, я думаю, що дуже правильна тональність, що ми говорили в початку о великому поеті Стусі, а не каторжанині Стусі. Тому що в цьому і трагедія нашої країни, тої країни. І немножко це в тому, що власть із порядочних людей разными способами пытаются делать слуг или политиков. Мы не были политиками, и когда меня соединили в камере с Василем Стусом, это уже было после того, как он получил срок, и я получил срок, уже наседки были не нужны, потому что на самом деле все им было известно, никто же не скрывался, не было никаких организаций, не было никакого подполья, это все мифология нынешнего времени. На самом деле были просто одиночки, которые говорили, пытались говорить вслух правду, как в сказке Андерсена о голом короле. Ну и за это попадали в КГБ. Для меня эти 20 дней, которые я провел с Василем, были совершенно потрясающим, каким-то таким светлым, первым в тюрьме светлым уроком в моей тогда молодой жизни. Потому что иногда я даже забывал, где я нахожусь. Мы просто общались.
Он читал Рильке, он читал немецкого Рильке, он читал украинского Рильке в своих переводах. Мы о чем-то говорили, и у меня было тогда, иногда появлялось ощущение, что на самом деле я нахожусь на свободе, я наконец попал в какой-то интеллектуальный клуб, которого я никогда не видел до этого. И мне казалось, и кажется сегодня, что очень счастлив этими минутами, этими днями был и Василь, не потому что я не достигал его высоты интеллекта, я был моложе, я был менее начитан, я был во всем иной, но это было искреннее общение, которое и для него было очень важным. И знаете, и сегодня прошло очень много лет, и я понимаю, что мы станем нормальной европейской страной тогда, когда мы поверим по-настоящему, что в Украине рождаются великие люди, гении. Я думаю, что Василь был один из них. Для меня, я недаром писал об этом нашему последнему, первому и последнему президенту Советского Союза Горбачеву. Я думаю, я уверен, это мое субъективное мнение, что Стус, Рильке и Мандельштам – это одна планка европейской мировой поэзии. И мы должны гордиться тем, что рядом с нами был такой человек, что его родила эта земля, и неважно, в какой камере он сидел. Ну вот такая безумная была страна, которая уничтожала себя экономически и уничтожала еще и свои лучшие человеческие ресурсы, которые у нее были. И для меня, пока я жив, воспоминания об этих 20 днях одни из самых сладких в моей жизни. Потом уже был Иван Светлычный, но это уже было в лагерях. Но воспоминания о Василе – это воспоминания о какой-то роскошной бархатной игрушке, которую ты получил после того, как тебя все время полосовали колючей проволокой. Того знаку, що це поет рівень Шевченку, ми знаходимо лише у спогадах, в табірних спогадах Михайла Хейфіца, який був літератором з Ленінграду, і він потрапив за грати через те, що написав до самвидавного видання п'ятитомовика Йосипа Бродського статтю. І в таборі він зустрівся з Василем Стусом в Мордовії. І вони спілкувалися досить довго, майже 4 місяці. Їх об'єднували філософські питання, вони розповідали один одному про літературу. І Михайло Хейфіц, він навіть боявся, щоб Василь Стус йому почитав свою поезію, тому що він думав, що це ну, загальний стереотип такої української римованої такої от поезії. І пройшло 4 місяці, коли він наважився його попросити. І Василь Стус йому прочитав. Це були три поезії, серед них була «Ти тут, вся біла, як свіча». І Михайло Хейфіц пише, що він пережив потрясіння. Він людина тонкого смаку, він був в елітарному середовищі. І він дуже добре знався на літературі. І коли він це почув, він хотів поділитися одразу з кимось. Там в таборі також сидів вірменський поет Паруй Арікян, якого пісні, на слова якого співала вся молода Вірменія. Він був патріотом-націоналістом. І Михайло Хейфіц до нього підійшов і каже, ти знаєш, поряд зі мною геніальний поет. І от оце означення геніальності ми вперше бачимо саме в ті роки у таборі слова Михайла Хейфіца. Він потім почав розуміти цінність Василя Стуса, його поезії для культури. Він почав спеціально вивчати українську мову в карцері. Він перекладав його поезії на російську. І саме Михайло Хейфіц написав спогади про Василя Стуса ще за життя поета. Вони вийшли друком у видавництві «Сучасність» у Мюнхені у 1984 році в його
його серії «Українські силуети». І Михайло Хейфіц переконував табірне начальство, яке вже почало полювати за поезіями Василя Стуса, почало їх вилучати, і він намагався доступною для них мовою, про це пише Євген Сверстюк у своїх спогадах, він намагався їм розтлумачити, що ви ж українці, переважна більшість там була українців, що ви маєте розуміти, поряд з нами це як Шевченко. І от якщо ви будете мати якісь тортури до нього, чи будете його вилучати ці поезії, знищувати, український народ прокляне вас так само, як він прокляв мучителів Шевченка. І він, Михайло Хейфіц, 50 поезій зберіг. Він врятував, передав через свої канали для того, щоб вони не були знищені так, як були, на жаль, знищені сотні поезій, сотні перекладів Василя Стуса, коли в нього вилучили це все тюремні надзирателі. Ну, направду, я тут дозволю собі з вами не зовсім погодитись. Ось справді і Михайло Хейфіц, який переписував і по-моєму, Баліс Гаяускас, який, не знаю, чи мови переписував, а поезії – це все правда. Але фактично палімсести збереглися не тільки тому. Це феноменальна працездатність самого Василя Стуса, бо він переписав, напевно, кожен свій вірш не менше, ніж 15-20 разів. І, скажімо, рукописи палімсестів палилися. Але ну, найповніші варіанти збереглися, ще кілька варіантів збереглися, тобто збереглося 4-5 варіантів цієї збірки, більш-менш повні. Ну, я думаю, порядка 7-8 були знищені, спалені. Тут ми маємо говорити про поєднання високого таланту і колосальної працездатності, бо про це говорять дуже багато, створюючи міф, що поетом можна бути, бо так народився, і ти геніальний поет. Так не буває. Принаймні, у випадку Василем Стусом це не зовсім так. Але тут би я хотів ще, може, до Галі. Бо от тоді, після перепоховання, напевно, а може ще в 88-му, коли ми з Михайлиною Хомівною Коцюбинською сиділи 6 січня за столом і прийняли рішення видати багатотомник спадщини, рішення, ну, як зараз, мені здається, таке авантюрне, рішення нічим не підкріплене, і, очевидно, це Божа воля, що нам вдалося це зробити, бо навіть його найближчі друзі, заангажовані політично, казали, що це нікому не треба, що достатньо видати книжечку сам видаю. Але тут є ще одна ніби лінія, дуже важлива, це входження творчості в цей світ. Бо от всім разом, Михайлині Коцюбинській, Сергію Морозу, Євгену Сверстюку, ще дуже великому колу людей, вдалося майже неможливо за два десятиліття з майже нікому невідомого Василя Стуса зробити поета, який сьогодні відомий класик. І от Галя Стефанова – одна з тих, хто чи не перша почала читати Стуса, почала пропагандувати, але принаймні інтерпретувати цю творчість світ. І знову ж, багато хто брався за Василя Стуса, але не багато хто це витримував. От Галя витримала. Галю, як воно вам? Ну, якось от жива. І збираюсь далі витримувати. І я хочу сказати, що не можу не згадати, що наприкінці 70-х моя викладачка театрального інституту, яка викладала у нас російську літературу, Елеонора Степанівна Соловей-Гончарик, на знак довіри великої, це, я думаю, був 79-й рік або 80-й, думаю, такий 79-й, прочитала мені з блокнотика вірш. І я не запам'ятовую вірші, текстів так одразу, з пам'яті. Це так в'їлося кудись, в кров, можна сказати. О, що тобі життя суремного, тривога, як більше опертя не виблагати в Бога? Пощо твої труди, усі земні маруди, коли в усі сліди ступає тінь Іуди? Розумієте, воно без відповіді було на той момент. Але це було те, що тебе спитав не поет, а те, що тебе
Тут, ну, не хочу теж бути пафосно, тебе всесвіт спитав. От. І воно ходило за тобою, воно тебе робило інакшою. Тоді, ти пам'ятаєш, перша публікація, мені здається, Гойдається, була в журналі «Україна». Перша була така газетка «Молодь України». Ну, там була така дуже гидка передмова невеличка. Це мене оминуло, і я в журналі «Україна» якось дуже інколи важить, який друк, який образ. І я пам'ятаю теж, що оцей вірш «Гойдається вечора, зламана віть», він прийшов як хорал, він просто як хвиля якась, цунамі, яке тебе накрило. І ти, таке було враження, що ти в ту хвилину стала інакшою, якимсь чудом. Кажуть, що так передають знахарі свої знання, вони просто накривають когось хвилею. Це так було. Розумієш, ти, якщо, я не знаю відповіді на це питання, як і чому, це ірраціонально. Ти потрапила в те поле, з якого ти і не хотіла, і не могла вийти, і в яке притягує і притягувало, в якому було якась кількість, може, і невелика, неймовірних людей, яких теж не хотілося втрачати, принаймні в полі видимості, розуміння, бачення, розмови. І, власне, ну не можна для мене, я тільки про себе говорю, як власне про людину, як ти кажеш, яка звертається до віршів Стуса, читає, інтерпретує. Вистава у нас була, от фільм буде презентований, який зробив Роман Веретельник. Це постійне розгадування. Це постійне розгадування. Це не можна сісти, сказати собі, пояснити, розписати. А тут отак, а тут про це, тут така тема, тут така ідея. Ні. Є тайни. Вони є, вони притягальні, вони наповнюють смислом твою дорогу акторську, мистецьку, ну як теж, якби вони ці слова зараз такі, може, і не зовсім доречні, твою людську дорогу. От ходить, інколи якась виопуклюється фраза, починає за тобою ходити. Вчора, думаючи про нашу зустріч, раптом вірш більш-менш знаний у цьому полі, синьому, як льон. Більше знаний, ніж інші. Тільки от кілька рядків, які ходять, і які не мають відповіді такої раціональної. У цьому полі, синьому, як льон, супроти тебе, 100 тебе супроти. І кожен супротивник у скорботі. І кожен супротивник, заборон не знаючи, вергатиме прокльон, неначе камінь. Кожен той прокльон твоєю самотою обгорілий. Здичавів дух і не впізнає тіла у цьому полі синьому. Я не знаю, чи я хочу читати розвідку на ці рядки. Я не знаю. Може, я хочу, щоб існувала геніальна літературознавча розвідка. Вона потрібна, вона мусить бути. Але це рядки, з якими можна проживати день, два, три життя, правда? Ну, я думаю, що все-таки проще, тому що поезія і музика – це язик Всевишнього. Куріють осені багаття, собаки виють до зірок, а в річці місяць, мов латаття, доріс до повній розмок, і в ртутній спесі фіолету він невимовно довго чез, лишившись тільки для прикмети, як сятка сяєва небес, самотність аркою провисла. Дугою визорених снів, значи по ній щасливі числа, так як раніше ти умів, той день, як від земної тверді, найперше сонце відійшло, і той, що мітить знаком смерти, ще не розгадане число, а ти ще посередині. Що посередині твоє, отож радій вечірній днині, допоки в ребра серце б'є.
Все-таки Стус достатньо герметичний поет, і треба мати певний рівень підготовки для того, щоб почалася вібрація, щоб тебе почало зачіпати. Він не працює, от його неможливо адекватно покласти на три акорди. Розсипається сама поезія, його неможливо дуже пафосно з надривом читати. Там все-таки є ускладнення, ну не просто музичні, бо не можна сказати, що він зовсім відійшов від народної поетичної традиції. Він шукав це поєднання. Але воно трошки на іншому рівні, воно не на так от, не безпосередньо пов'язано. Не на шкільній програмі. Хоча шкільна програма теж, знову ж, коли читаєш, як Стуса викладають у школі, думаєш, краще б його не викладали. З іншого боку, часом зустрічаєшся з школярами і бачиш там очі, там очі, там очі, яких щось зачепило. Так, хай і всупереч шкільної програми. Але у нас тут ще присутня людина, яка займається Василем Стусом, ну, вже, напевно, більше, ніж 10 років, як науковець. Як літературознавець, керує написанням дисертацій, а от зараз автор фільму, романи. З одної сторони, напевно, я зовсім згідний з тим, що це поет, до якого дуже важко підходити. З іншої сторони, з Василем Стусом є якась унікальна ситуація в нас, де поет в силу обставин стільки підказок нам дає, що я не можу подумати про іншого українського і не українського поета, який би таке робив, щодо сприйняття його творчості. Я маю на увазі його листи, його статті, де, знаючи, що він знаходиться в тюрмі, де немає спілкування, яке би відбувалося за столом, за кавою, ну, з людьми, про літературу, про тексти, він пише дивовижні речі в цих листах, і це все підказки. Тобто про різних авторів, про літературу, так як він її розуміє, про переклади, про різні речі. І в листах до сина є такі речі сказані, які ніде інше, ні в ніякого іншого українського поета, і не тільки українського, такого не побачимо. Якщо це все подивитись разом, це дивовижний корпус текстів, який нам дуже багато може, власне, підказати щодо того, як підходити до цього поета, до Василя Стуса. І це без аналога. Я думаю, тому такі можливості в літературознавстві якраз в даному випадку зовсім по-інакшому бачити творчий процес. І тут і завдань багато разом із тим, нових літературознавчих. Наприклад, одне завдання, що Дмитро виконав неймовірно цікаво, це біографія, яку написав свого батька. І сама назва біографії – «Життя як творчість». Тут що можна сказати? Що взагалі біографічний підхід не дуже фаворить в останньому часі, ну, і в різних традиціях літературознавчих. Але ну, і біографію, з одної сторони, ну, не хочеться науково використовувати, з іншої сторони, ну, не можна її відкинути. І тут це і знову ж ключ, що біографія як творчість. І матеріал, власне, тут ну, дуже вдячний. Тобто працювати над поетом і над біографією цього поета, де ну, немає аналога, знову ж, в українській літературі і в інших літературах. І тому ці завдання літературознавчі, вони дуже тут. Відкриваються такі обрії, які, можливо, не існували б, якби не було такої біографії, якби не було таких листів, якби не було таких відвертих текстів. Хто в тому часі міг дуже відверто з українських літераторів писати про те, що він думає? Про течину. Міг хто-небудь, тільки наслідки були. Я маю на увазі, міг хто собі дозволив, скажімо так. І це, тому ці тексти, вони дивовижні. І вже над ними трохи працюють. І я передбачаю, що в майбутньому будуть дуже серйозні праці, які будуть продовжувати
власне, цю розвідку, яка можливості не тут величезні. Як і для, напевно, для митців, які в різних жанрах хочуть підходити до творчості і до біографії поета. Романе, але тут, знаєте, я з вами не дуже згоден теж. От ви кажете, хто міг в тому часі писати? Ну, багато хто міг. Єфремов міг собі дозволити писати, да? Валентин Мороз багато собі міг дозволити писати. Це писали, просто у Василя Стуса, мені здається, свідомо була відкинута така банальна поверхова публіцистика. І осмислення відбувалось на певному рівні естетичного сприйняття. Бо він же виправдовує... А чи намагається, ну, слово виправдовує не дуже, він намагається не засудити течіну там, не поставити йому щось на карб. Він намагається пояснити. Знову, коли ми говоримо про листи і про вірші, то в листах, от коли в мене була ця захоплення і бажання думати про драматургію, людина, яка зайняла дуже чітку позицію і на якомусь етапі вже не може навіть вибачити своїм ворогам, говорить, а шукай в літературі. Література – це коли є багато правд. Не існує одної правди, от така. Існують різні точки зору. І, скажімо, народницький підхід – це абсолютно ніби цим відкинутий. Це вже ніби заперечення до певної міри Шевченка, і тут попадаєш в пастку. От мені до, там, десь до 35, а може більше, здавалося, що Стус і Шевченко – цілковиті антиподи. Потім я почав це переростати, але теж трошки інакше. Бо от зараз, дивлячись на проблеми сьогодення, знову ж, ну, так от думка для, може, для обговорення, або просто думка в простір, що за великим рахунком, що зробив Тарас Шевченко як поет, не маючи мови, не маючи абетки, не маючи друкованих книжок і, відповідно, майже не маючи читачів і шляху виходу до нього, він видає книгу чужим шрифтом, і закладає стереотип поведінковий поета, який має служити народу. Ні до цього такого не було. Це щось було абсолютно нове в просторі. І фактично от на Василі Стусі, який, як би він не займався естетством і модерном, оце відчуття необхідності служіння було. Приходить постмодернизм після Василя Стуса, і ми вже цього всього не бачимо. А тому от на цьому якби рівні я бачу між ними дуже багато спільного. І про вірші. Так, я з вами абсолютно згоден, що вірші його, ну це не тільки його, той же Василь Герасим'юк, той же вже покійний Ігор Римарук, у них теж, у них немає вигаданих рядків. У них майже в кращих віршах, у них взагалі немає літературщини, вичитаного з книжок, а придуманого, вигаданого, декларативного. Для того, щоб говорити високо, ти маєш, якби мати право це сказати. Бо сьогодні ж патріотичні віршики пишуть для того, щоб їх читати там на шкільних лінійках, пишуть батьки. В це ніхто не вірить, якби потреби такої не існує. Стус завжди вважав, що не кожне слово ти можеш просто так сказати. Не знаю, може Семен Фішельович мене поправить, але в нього оця планка вимогливості інколи зашкалювала. Я думаю, що це спричиняло багато конфліктів. Бо мене про книжку питають, чому ви не пишете біографію далі. Ніби виграшний момент, а про табори, про його поведінку. Ну і з точки зору, там, якщо малювати сильного героя, то, звичайно, ситуація дуже виграшна. Але з іншого боку, тоді доводиться говорити про дуже багато речей, коли треба говорити про страхи. Може, не страхи Василя Струса, а страхи багатьох людей. І для мене, скажімо, моральний критерій, а чи маю я право, не переживши таку ситуацію, говорити чи відтінювати якось тих людей. Бо ну, в порівнянні зі Стусом, ну, дуже важко виявлятись на рівні. Так, это не риторические вопросы. Я, конечно, не смогу ответить тоже на большинство, но я знаю одно, что трагедия ведь той страны в том, что она уничтожала разных людей. И рядом со Стусом сидели
очень милые, очень хорошие, очень честные. И, скажем прямо, очень патриотичные люди, которые жили в совершенно, жили бы в совершенно другом культурном слое, если бы не было КГБ. Наш мир, тот мир был страшный, но он был страшен не только карцерами, голодовками, он был страшен искусственностью. Так люди не должны жить. Некоторые выбиваются из маленькой деревни американской, становятся профессорами физики. Во всех странах это происходит. Но там это происходило очень страшно и искусственно. Молодые ребята, жившие рядом с Стусом, Светлычным, совершенно понятно, пытались стать такими же, но спустя 7 лет они возвращались в свою деревню, где нужно было кормить детей и нужно было забыть что-то. Стус относился к категории не только высоких европейских интеллектуалов, а он относился к категории, можно называть, нетерпимых, на самом деле это в данном случае абсолютно неподходящее слово. Василь был человек без кожи, он был абсолютно чувствителен к злу и ко лжи, и он, в отличие от большинства из нас, никогда не пытался играть в компромисс. И то письмо, я уже не помню, то письмо, которое он мне написал из его ссылки в мою ссылку, там даже есть какая-то фраза, не стал ли ты, я уже не помню, гнилым или как-то. Мне-то понятна была эта фраза. Я стал гнилым, я научился компромиссу. Василь был, ну, раньше о таких говорили, человек от Бога, но на самом деле поэты бывают очень неприятными в бытовой жизни. Ну, как все люди. У Василя это было, насколько я понимаю, сегодня, спустя много десятилетий, это было абсолютное единение. Его Божьей искры поэтической, действительно Божьей искры. Я не понимаю, как человек становится Стусом, Рильке. Видно, вот где-то окошечко какое-то. Но при этом у него было абсолютное соответствие не жизни. Жизнь зависит от того, где вы живете. Если вы родились в Париже, а не в Киеве, то у вас будет другая жизнь. Но вот это абсолютное соответствие линии поведения ежедневного, бытового. Стус не был политиком, он бы не стал политиком сегодня, как не стал бы политиком мой славной памяти учитель Иван Светлычный. Он бы не сидел бы там в Верховном Совете по простой причине. И тот, и другой не смогли бы там сидеть просто. Не смогли бы. Поэтому я думаю, что говорить о Стусе нужно много, часто, но, извините, не в школьных учебниках. Потому что дети воспринимают все иначе. Когда мы делаем то, что делали наши, в частности, мой отец выступал, рассказывал в школах и города Киева о том, как он строил комсомол, если я буду или кто-то другой выступать в этих школах и рассказывать о Стусе и о его, на самом деле, трагической жизни и трагической смерти, то мы отталкиваем детей большинство. Я так думаю, это мой взгляд. Ну, я так хочу відкрутити свій імпульс туди, до того провокативного моменту, коли я сказала, що не хотіла би читати розвідок. Насправді це далеко не так, бо для мене дуже важливі були наші з тобою, в першу чергу, розмови про поезію Василя Стуса, важливі розмови з Василем Герасим'юком, поетом. Важливо, що про це написав Кость Москалець. Важливо, що про це написав Леонід Плющ, як математик, який підійшов до вірша «Гойдається вечора зламана відь», як математик, який знайшов там золотий перетин. Мені дуже важливі наші з тобою розмови, коли ти, власне, перший сказав, що із наших зустрічей із школярами, із різними-різними аудиторіями, зустрічі з Дмитром, зустрічі з ширшим колом, потрібно робити виставу,
Бо спочатку йшлося про виставу, потім уже фільм відбувся. І то було той, то був той щасливий час, коли були живі люди близького кола: Михайлина Хомівна Коцюбинська, Роман Корогоцький, Микола Плахотнюк, якого ми сьогодні уже згадуємо, Євген Сверстюк. І у нас є нагода побачити Михайлину Хомівну Цюбинську, у нас є нагода почути її, і я думаю, що ми... Я вже цитувала десь, але тут вам повторю, чим закінчилася лекція. Моя лекція кінчалася тим, що я цитувала слова Веренцева про необхідність випроститися. Mm-hmm. І що, власне, на цю здатність людини випростуватися, і потім, а коли випростуєшся, вже важко пригнутися. Mm-hmm. І от на цю здатність, власне, і вся надія. І згадала, дивно перегукується з цими словами Веренцева, кредо, власне, Стуса. Він писав колись, то не провина мати гріх, ще успадкований од мавпи. Гріх – не боротися за себе і не випростувати себе. Отже, випростувати себе. Ефективнішого кредо я не знаю. Це я недавно так докладно, потихеньку читаю книгу Дмитра про свого батька, де дуже багато документального матеріалу. І я для себе зробила колосальне відкриття. Не ввійшла в наш дев'ятитомник його щоденникові записи. Це ж на рівні найкращих його листів. Це геніальні речі. Я вже казала Дмитрові, що, може, він навів там весь цей текст повністю. Це, так би мовити, родзинка цієї книжки, бо це щось надзвичайне. Так. Тобто пізнання триває. Я вже колись сказала, листи Василя Стуса взагалі спонукали мене зайнятися епістолярною творчістю і більш того усвідомити, що це моя сродна праця, так би мовити. Весь час я собі вигадую, то книжка моя зафіксована і нетлінна, для того я прочитала, я вже казала, що якби в українському епістолярі, в українській літературі були тільки листи Лесі Українки, Василя Стуса і Катерини Білокур. І більш нема. Вона говорила, що працюючи над його текстами, вона сама зростала. Це уявіть собі масштаб самої Михайлини Хомівни. І вона сама доростала і до нього, і до себе. От. І тут ще можна було б сказати про Євгена Сверстюка. Ми говорили про поета Василя Стуса. Так от Євген Сверстюк, релігійний філософ наш, він вважав, що Василь Стус – містик. Це поет-містик, і якраз от те, що було сказано на початку, що в його поезії дуже багато тайни, тієї справжньої тайни, яка єднає нас із Богом. Багато можна було б говорити і про ставлення самого Василя Стуса до Бога. Згадати ж слова того ж Михайла Хефіца, він побачив в карцері, коли був після Василя Стуса, його почерком видрюковані слова «Господи, дякую». Ви знаєте, ви зачепили цю тему, знову ж, тут трошки інакше я це бачу, але дві дуже важливі книжки, які були у батька, бо термін «містик» він надто широко трактується. Ми говоримо «містик» і можемо тут всі, навіть хто сидить за цим столом, цей термін по-різному розуміти. Але якщо говорити про внутрішнє самовдосконалення, да, про цю софійність чисто київську, хоча він не киянин, з Києвом його поєднує заледве там 5-6 років максимум, то це йому близько, момент самовдосконалення. І що дуже феноменально, от я відчував те саме, що відчувала Михайлина Хомівна. Коли я малим сидів за цими столами, нічого не розуміючись, де був Іван Світличний, де був батько, ще люди, де був Лісовий, потім з кимось в різні періоди зустрічався, ти з цих розмов брав більше, ніж потім ти взяв в школі, в університеті, в аспірантурі. От я думаю, щось подібне у вас було, ці внутрішні поштовхи. Але знову ж, не прямо мені тато говорив про те, що він цікавився масонською системою викладання, та, про яку ми там знаємо з ГЕС, коли говоримо про гру в бісер. Але як він це закладав в цей саморозвиток, але чіпляючись за тексти, працюючи з текстами, і коли навіть тобі треба було їх коментувати, я пам'ятаю, ти виявлявся завжди таким
голим королем, та, бо пояснював ніби якісь речі, бачив, що воно банально, а ще більше це відчувається зараз. Але разом з тим це оці от малесенькі кроки, які ми всі робимо, бо мотиви богоборства в Стуса теж є. Просто очевидно, що це мотиви віруючої, глибоко віруючої людини. От. Романе, може... Ну, я зовсім згідний з тим. І тут, щоб поєднати цю думку з раніше висловленим Дмитром про подібності Шевченка і Стуса, так здається, що один ключовий момент, що і Шевченко, і Стус, як на мене, точно знали своє місце. Знали свою вартість, так? Вартість і місію. Тобто на якомусь етапі Шевченко усвідомлює, яку він роль виконує у всьому, що тоді відбувалось в цьому відродженні, в літературі, в суспільній думці. І тоді починає, можливо, ну, якось навіть діяти по-інакшому. І говорять багато там про міф Шевченка. Ну так, напевно, Шевченко сам і творив свій. Творить свій міф в тому часі. Він перший, що творить свій міф. І мені здається, що Василь Стус на якомусь етапі деякі документи, ну, свідчать до того, зрозумів, що, будучи, напевно, великим оптимістом, знову ж це слово по-різному можна трактувати, але розуміючи, що колись світ інакший буде, що те, що він зараз робить, буде по-інакшому зовсім колись прочитане. І його документи так якби до майбутнього. І в них видно, що він прекрасно розуміє і рівень свого таланту, і те, що він робить. І куди це все прямує. Так що тут, я думаю, вони дуже на себе схожі, знаючи, якось усвідомлюючи свою місію. І я думаю, що ми це тепер, ну, це можна чи якось пробувати, не те, що доказати, але просто відчути. Бо я думаю, що ми це стихійно відчуваємо, але це можна і на рівні текстів, і пробувати бачити. Я хочу додати, що так мені згадалося зараз, пам'ятаєте, як може, коли був ювілейний вечір 60-ліття Василя Стуса в філармонії, і Євген Олександрович Сверстюк, виступаючи, сказав, що оскільки він загинув молодим, 47, як і у Шевченка, тих 47 біблійних років, і чогось ми можемо тільки уявляти, що би він міг робити, якби він жив довше і працював повноцінно. І Євген Олександрович Сверстюк каже, найбільший його твір, найдосконаліший його твір – це його життя. І те саме сказав про Сверстюка отець Борис Гудзяк, коли прощалися із Сверстюком, сказав, він із свого життя створив шедевр. Оце дивовижно прожити своє життя як шедевр. Ну і от ще до цих слів відчуття місійності хочеться додати. Це все дійсно може бути дуже детально простежено за текстами. Ну от візьмемо 62-й рік, лист до Андрія Малишка. Ну він прямо пише, я чую прокляття віків, я чую свій гріх перед цим народом. Він же зовсім молодим був, ще не було такого опору в Україні, він ще не був активним учасником. Але оце почуття якоїсь такої провини, відчуття, що саме ти маєш це зробити за всіх. І якщо це тільки перші листи, це перші якісь такі активні його виступи публічні, де він став на захист української мови. Але якщо взяти поезію, то це взагалі неймовірні якісь відкриється от цілий спектр його от такого, ну навіть якось такого спілкування з вищими силами, спілкування з Богом. Ну от оці рядки, як мені небеса болять, коли я їх не чую. Ну це просто геніальні рядки, і вони нам, ну і в багатьох поезіях, але вони нам дають таке розуміння, ну поет за самою своєю природою, як і кожен митець,
він покликаний чути небеса, в цьому його призначення. От. Але саме у випадку Василя Стуса, коли він відчував оцей трагізм, коли він згадував свій піонерський табір, і в тому вже він чув, що це якби відлуння заслання майбутнього, так, перечуття. Звістування його, як голос далекого грому. Так. І оце ми можемо в кожному рядочку, в кожному слові. Це говорить про таке якесь дивовижне, навіть от можна сказати, явище. Це таке банальне, заяложене слово, але зараз суспільство має виростати до розуміння таких постатей. І як в статті про Василя Стуса писав Іван Дзюба, ми зараз живемо в час оприлюднення запечатаної правди. Тому що як відкриваються якісь отакі різні спогади, люди доростають до розуміння, ті ж вчені, ті ж митці. От, раніше була глуха стіна, і саме в цьому часі, очевидно, він промовить до всіх як найвиразніше. Знаєте, коли ми говоримо про 62-й рік, то це якби не зовсім правда, бо те, що каже Роман, не люблять біографії, бо будь-які теорії дуже часто в біографії розбиваються, як і ця. Маємо таку аналогію, що відбулося перед листом до Малишка, що відбулося паралельно з цим. Випускники львівських університетів, не знаючи світу Донбасу, але намагаючись принести своє розуміння добра і щастя і правди, приїхали туди викладати українську мову. А батько вже вважав, що це неможливо викладати українську мову там, де ситуація вже її не потребувала, та, бо якби вся перспектива життєва для більшості людей була зв'язана з промисловістю, з індустріалізацією, з російською мовою, потім це показав Маріуполь. І перше, що відбулося, відбувся конфлікт цього випускника Львівського університету Василя Шиманського з шахтарями. Батько в'язався в цю бійку, була бійка. Тоді народились рядки, до яких він ніколи не повернувся, але повернуло 72-му КГБ, тобто через 10 років, бо він їх не викинув. А кубло бандитів, кагібістів, злодіїв і гвалтівників у стольному засіли місті, як партія більшовиків. Але ж ми зараз тут говоримо дуже високо, але паралельно була казкова еротична поезія, паралельно був світ, в якому він вмів любити, він вчив мене любити, він все-таки творив себе. От, я все-таки застеріг нас всіх від такого надто однобокого вибудовування образу Стуса страдника. Да, це в ньому є, але в ньому є і Стус людина, яка вміє кожен день проживати, яка вміє радіти. Бо радіти треба вміти, без радості життя немає, тоді страждання втрачають будь-який сенс. І за що я люблю от Галю, Романа і от той фільм, який, я сподіваюся, ми всі подивимося сьогодні, це за те, що там є спроба говорити про різні боки цілого, а пояснювати, по-моєму, досить складно. Так що гарного перегляду. Під твою милість прибігаємо, Богородице Діво. Молитвами нашими в журбах не згорда. А від бід визволи нас, єдина, чиста, благословена. Прийми молитви наші до своїх синів і своєму Богу нашому, щоб спас тебе ради душі наші. Ой, люди милі, що там було? Тепер жалію. Боже, як за цим Васею нашим.
тепер жалію. А що ви за ним жалієте? Ви ж його з'їли. З'їли, то що ж ви хочете? Знову молодість не буде. Ти не дивись, що буде там, чи забуття, чи зрада. Весна йде назустріч нам, весна в цей час нам рада. Відбились зорі у воді, летять до хмар тумани, там лються пахощі густі, там гнуться верби п'яні. Іменем української, радянської, соціалістичної республіки 1972 року вересня 7-го дня підсудний стус. Я збагнув сні, чому я, слава Богу, не покійку. Це вже другий чи третій віщий сон, в якому я прозріваю те, чого не міг збагнути при світлі розуму. О, які прекрасні прозові сюжети мені сняться. Які добрі вірші, як літні дощі мені спадають на голову. На самоті, без запису, без конкреції. Порочив чи зводив, як віщий дар. І оберлі фарунг, і зводив, кажуть німці. І зводив, і порочив, і зводив. Чекав, куа, чекав, чекав, куа. Куа, чекав. Тепер вони його допомогли. А тепер уже лишнє це все, тому що чоловікові треба жити. А як вони не дали їм жити? А тепер вони його піднімають, то на що вони здались? Антропопопопології установлено поза будь-яким сумнівом, ніж те, що аспірант зарахований і відчислений, зарахований і відчислений. 40 років водив, поводив, ображав, вимагав. Thank you.
Тому колись один давній грек писав: збирай урожай, коли сходять плеяди. Стеж за небом зірками. Я кожну вільну хвилину читаю, аби набиратися розуму, бде на старість. Дещо помічено цікавого. Закурю оту цигарочку болгарського тютюну, а сини мої, шингарочко, загинули у війну. Спонукає до роздумів, хоча роздумувати не так легко на тій спорожнілій території пам'яті. Все ж, потреб якихось немає, все в мене є, хоч не маю нічого. Переваги мої тутешні. Самота, спокій, Бальзаку заздри, ось вона, сутана, і тиша, і самотність, і пітьма. Дасть Біг усе це оплатиться віршами. Пошли, Боже, натхнення на мою стрижену голову. Базілеос! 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 Я до нього так звертався. І глуха тиша. Значить, вони його десь перевели в інший кінець коридору. І його не чути було у дворі. Але він чув цей голос, і в листівці він мені писав: твій живлющий голос сильний, як іржання. Щось таке приблизно. Це в листуванні є. Я подумав собі, що він має на увазі. І потім, через якийсь, може, рік, я собі згадав, що він має на увазі. Він чув цей голос, Базилеос, вікно. І йому це імпонувало, звичайно, бо він був людиною, яка ігнорувала тиск обставин. Йому подобалося, що цей виклик, оцій німій тиші. Ці виски, ці скрики під вітром злітають угору, все вгору і вгору, над небо, над вечір, над ніч. Лікуй висотою цю душу, ласкаву і хору, в смертельнім ширянні тримайся. І ранку не клич, землі за легкими, і нас просто висну підносить цей клум невіженства, цей клекіт провічних волінь. Василь, такий якийсь в мене був він, всіх жалів. То такий він був, жалісливий, йому всіх жалко. А його ніхто не жалів. Ну, звалі його не жалів. І вона така хороша, дай Бог здоров'я. Я не знаю, що за жінка вона. До сих пор сама страждає. Хорошо ж, що називається хорошо. Я ж там була, ще пам'ятаю. Дмитрик почав ходити. Сім'я в неї хороша була у Валі. Мати була дуже хороша. Ну і батько.
небуттям укрився суходіл. Ти ще на кінчику пера возносишся ввысь, а вже пора, давно пора. Все частіше виникають видіння перенаселених, ущільнених галактик театрального світу, світу театру, де на гігантській авансцені багатоповерховій іде дійство. Тяжко мені писати, Люба, ще тяжче згадувати, ще тяжче думати наперед, чуючи свій безпровинний і неспокутній перед тобою гріх. Валю, я бачу, деякі знайомі думають, що я в розпач. Ні. Просто я відчув, що є щось більше за мене, більше за моє уявлення можливого. А за межею можливого нема ні радості, ні розпачу, бо там діє інша система, якої не хочеться називати. В тих галактиках театрального світу
Дуже цікаво уявити переходи героїв. Як вони кожного разу дивляться на себе збоку. І додати звук. З самих стихій краще. Вітер. Ліс. Цюркотіння води. Голос. Краще жіночі. Схочеш ти вернуть колись, як Фауст дні минулі, та знай над нас боги глухі, над нас глухі і нечулі. Синочку мій, ти ж мами не гніви, і не збавляй її літа молодій. Мене не жди, бо вже нема надії схилитись голова до голови на щиру радість. Більше не чекай, я вже по той бік радісного світу. Закрию скоро погляд сумовити, хіба що з того світу виглядай. І я тебе почую. Сину мій, ти вже не йдеш мені в розкриті руки. Не дай же, Боже, звідать тої муки, котра на мене дивиться з пітьми. Там тисячі недовідомих днів. Від подумів уже холонуть груди. То ти ж мене і мертвого зустрій. Це ж я тобі назустріч завжди йшов. І серце обпікалося тобою. Знайди ж мене під чорною ганьбою, межі слідами чорних підошов. Небо славі ковбас, квасі в нас, хай буде мороз, щоб ми і ми щасливі були. Хай про вас почує ми хороші вісті, що у вас аж троє діточок колисті. Квасі в нас, хай буде мороз, щоб ми і ми щасливі були. А ще вам бажає вічна молоді, до старіча жовтня з внуками дожити. Вас і в нас, хай буде мороз, щоб ми і ми щасливі були. Видається вечора зламана віть, як костур сліпого, що тичеться в простір осінньої невіді. Жало, що в брості коцюрбляться в снінні, а дерево спить. Вийдається вечора зламана віть, туга, наче слива, рудою налита. О, ти всепрощальна, о, несамовита, о, смутами вмита твоя ненасить. Вийдається вечора зламана віть із синю тяжкою в осінній пожежі. Мій дух басаманить. Кінчилися стежі. Нам світ не належить, бо в ваном стоїть. Шалена вогненна дорога кипить. Взялась кушпилою. Обвітрені крони всю душу обрушать у довгі полони і згадкою вечора зламана віть. І сонце твоє, простопадне, кипить. Тугий небокрай погорбатілий з люті гірких дорікань. Опідайся по куті самотності. Господи, дай мені жити. У дещо обтято дорогу, що спить душа розколошкана в смертнім оркані високих наближень. На серце екрані гойдається вечора зламана віть. Гойдається вечора зламана віть, неначе розбратаний сам із собою. Тепер не до рік опадай за водою, а нишком послухай, чи всесвіт не спить. Всесвіт не спить. Він ворушиться, вовтузиться,
контузаний хвацько під бокими роками спогадів. Луняться кроки. Це, Господи, Сяєво. Це торжество надій проминання наближень і навертань у своє, у забутий дочасне. Гайдається пам'ять, а сонце не гасне і грає в пожежах масянжна сосна. Це довге кружляння над світом і під кошлатими хмарами, під багряними торосами замірів. Господи, з ними нехай порідниться навернений рід. У той, що принишк попід товщею неба, залізних із пластику, шкла і бетону. Надибую пісню, ловлю її до тону шовкового голосу. Зацний погреб, погорена чорна дорога кипить, нема ні знаку от прадавнього шляху. Сподобно на Боже високого краху, льготно гойдається зламана віть. Що толку, що? Вони тепер його піднімають, як його нема. Мусиш якось миритися, куди ж дінусь? Якось ми так прожили, наче благополучно, а воно прийшлось. Одного разу сниться мені, що Василь каже: «Мамо, мамо», я кажу: «Що?» Кажу: «Ти знаєш, я без сорочки». Я кажу: «А чого ж ти, синок, без сорочки?» А каже: «Нема, диви». Отак показує мені руки свої, там тільки клапті висять. Я кажу: «А чого ж ти, синок, без сорочки?» Каже: «Нема, диви». Та можна жити і не дивитися, Господи. Я знаю, знаю, що то гріх. Кажуть, треба любити ворогів своїх. А як же їх любити, як він тебе б'є по голові? Спасителю, прости мені. Господи, прости мені гріш. Василь такий якийсь був. Він ніколи не обманював. А в нашій сім'ї ніхто не обманює. От як сказали, так воно і є. Він такий якийсь в мене був. Господи, прости мені грішні. Намалюй мені ніч, коли падають зорі.
вечором.